Російські війська обстріляли Очаківську та Куцурубську громади Миколаївського району. Внаслідок обстрілів загиблих та поранених немає. Нездетоновані снаряди та мінні поля. Сапери Миколаївської тероборони працюють над розмінуванням Херсонщини. Яким би міг бути Миколаїв у період новорічно-різдвяних свят, якби не повномасштабна війна? Представлено в роботах художниці-аматорки. Російські війська 4 січня обстріляли Очаківську та Куцурубську громади Миколаївського району. Внаслідок обстрілів загиблих та поранених немає. Про це повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Військові Російської Федерації двічі за добу о 10:49 та 14:57 завдали ударів по береговій смузі Очаківської громади. Також о 18:35 під російськими обстрілами були два населених пункти Куцурубської громади. Влучання зафіксували по відкритих територіях. У місті Миколаєві, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах доба минула відносно спокійно. Втрати російських військ станом на 5 січня. Особовий склад – близько 109 720 осіб. Танки – 3041 одиниця. Бойові броньовані машини – 6108 одиниць. 2051 артилерійська система, 426 реактивних систем залпового вогню, 215 засобів протиповітряної оборони. 284 літаки, 1844 безпілотних літальних апарати, 271 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4759 одиниць. Спеціальна техніка – 182 одиниці. 16 кораблів та катерів. Збито 723 крилаті ракети. Слава ЗСУ! У місті Баштанка, що на Миколаївщині, вранці 5 січня сталося загоряння в молитовному будинку. Станом на 11:24 рятувальники локалізували пожежу. Про це повідомили в прес-службі надзвичайників. Про пожежу в молитовному будинку рятувальників сповістили о 9:00. Орієнтовна площа загоряння – 800 квадратних метрів. Як повідомили в ДСНС, травмованих внаслідок пожежі немає. О 15:25 пожежу було ліквідовано, її причина встановлюється. До гасіння залучалось 8 спецмашин та 48 рятувальників. Додатково для доставлення води використовувалась водовозка місцевого фермерського господарства. Здійснюється проливка та розбір конструкцій даху будівлі. Виїжджають на локацію зранку. Дорогою до місця призначення видно перевернутий автомобіль. Тут на міні підірвалися сапери. Танків 70-80, дороги всі заміновані. В першу чергу бригада заїжджає на місця, помічені напередодні ввечері. Перевіряють територію ще раз, дивляться, що могли не помітити. Ми знаходимося біля під'їзду населеного пункту Олександрівка. Тут все так розраховано, що поставлені міні загородження. Гребля перерита для того, щоб пустити техніку по другому, ну, по другій стороні, по флангам. Для того, якщо техніка буде ночі, вони, звісно ж, накидані в траві і розраховано так насипано, щоб по-любому якась була зацеплена. Також дуже небезпечно розраховано на піхоту, на розвідку. Якщо попереду йдуть уже сапери, вона направлена на стежку, на дорогу. Отам знаходиться МОН-50. Суцільне ураження 50 метрів. В'їзд в село Олександрівка. На узбіччях згоріла військова техніка, а також цивільні автівки, які російські війська розстрілювали, коли місцеві жителі намагалися виїхати з окупованого села. Зараз ми бачимо вибухонебезпечні предмети, ідентифікувати їх не буду, бо воно вже там і постріли, і міни. Весь звод збирали це все вдоль бабіч дороги, щоб був безпечний проїзд. Знесли сюди, хоча це заборонено, ну неможливо тут їх підірвати із-за того, що вони недоступні. В воді лежали, голіруч, мій старший сапер витягував, я йому допомагав, перенесли сюди, хлопці всі. І старший сапер, і сапери все обчистили цю все узбережжя, щоб можна було безпечно проїхати по ліву сторону. Я маю на увазі. Там все, якщо ви бачите, воно до сих пір все заміновано. Фахівці готують місце до підриву.
Да. Всі присутні виїжджають на безпечну відстань, і командир взводу дає команду «Вибух». Увага, вибух! Сапери оглядають місце вибуху, щоб всі предмети здетонували. Поряд на локації працює інша бригада, готують місце ще до одного підриву. Знову всі виїжджають на безпечну відстань, і командир дає команду «Вибух». Крім відкритих територій, сапери знаходять вибухівку і в приватних будинках, на подвір'ях, дорогах, на території школи, дитячого садочка тощо. Протягом дня їм вдається відпрацювати різні по площі території, в залежності від кількості вибухонебезпечних предметів на ділянці. Іноді це 100 метрів узбережжя, а іноді одна вулиця. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. З початком повномасштабної війни миколаївська художниця Марина Мазнєва створює листівки з містами України. Серед таких – малюнки Києва, Львова, Харкова та Маріуполя. Я дуже любила малювати все життя з дитинства. Навчалась в Миколаївській художній школі, потім вищу освіту здобувала в Києві архітектурну. Але от так, щоб активно малювати, я почала саме з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Спочатку просто для того, щоб відволіктись, не боятись, бо я знаходилась в Миколаєві, і це дійсно мені допомагало. А потім якось це стало моєю роботою. Я почала робити листівки з містами України, починаючи, звичайно, з Миколаєва. До новорічно-різдвяних свят Марина намалювала 10 листівок з різними місцями Миколаєва, на яких зобразила, який вигляд могло б мати місто, якби не повномасштабна війна. Ідея цієї виставки – уявити святковий різдвяний Миколаїв, бо, звичайно, цей рік був важким для України, для Миколаєва. І новорічні свята в цьому році зовсім не схожі на звичайні, до яких ми всі звикли. І тому просто хотілося якось через роботи привнести якесь тепло, якесь світло, свято, уявити просто, яким би міг бути Миколаїв. Різдвяний, святковий і безтурботний. Ми думали над тим, як Миколаїв буде, як відновлювати і відстроювати Миколаїв потім. І для початку вирішили просто прикрасити його до новорічних свят. Саме мистецтво допомагає дівчині відволіктися. Марина розповідає, створює різні листівки, але найулюбленіші – з зображенням рідного Миколаєва. Моя найулюбленіша – це ця робота з костел миколаївський. Я не знаю чому, бо вона була перша, яку я придумала, як зробити з цим трамвайчиком. Не знаю, якось мені дуже подобається саме це місце в Миколаєві. Тому ось її я одразу побачила просто. Також, не знаю, цей собор на Садовій мені також подобається. Він, навпаки, був остання робота, яку я намалювала серед цих. Виставку з картинами Різдвяного Миколаєва відкрили 4 січня у Миколаївському академічному художньому драматичному театрі. Триватиме вона 2 тижні, розповідає художниця. Всі, хто приходить в театр на виставу, зможе її побачити. А також можна просто в будь-який робочий час прийти подивитися на картини. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Саме з цієї пісні розпочав свій виступ ансамбль Національної гвардії України. За словами артиста Михайла Круня, вона є особливою, адже написана військовослужбовцем Національної гвардії України Андрієм Кожухарем, який служить в одному з підрозділів Національної гвардії України на Київщині. А ще вона підіймає бойовий настрій. Як ми бачимо, що трошки хлопці дуже часто втомлені приходять. І от під час концерту якось ми бачимо, якби вони розкриваються, очі загоряються. І для нас це, ну, таке, скажімо так, самий великий подарунок
бачите, як ми піднімаємо дух. І от вчора, наприклад, теж була така, може, і незначна подія, але для нас дуже важлива. От ми всі от з вчорашнього дня з такими стрічками нам подарували військові, якби вдячні за наш виступ. Наталя Шаповалова працює у військовій частині 3039 Національної гвардії України телефоністкою. Говорить, таких емоцій не вистачало. За 9 місяців я перший раз на цьому празднику. Тому для мене сьогодні були емоції. Моя сьогодні душа гуляла. Мені дуже було на це все дивитися, як мені не вистачає цього. На годину відволіклись від буденності нацгвардійці Дмитро Бондар та Єлизавета Нікіфорова. Кажуть, кожна пісня надихає на перемоги. Сьогодні я відпочив морально, отримав море задоволення, гарних емоцій. Такі заходи у нас дуже добре впливають на моральний стан особового складу військовослужбовців, піднімають їм бойовий дух. І люди по-іншому дивляться на проходження військової служби. Насправді зараз останнім часом це дуже потрібно. Тобто, коли ти постійно знаходишся в напрузі, це дуже-дуже важко. Тобто це постійно якісь виїзди кудись. А коли просто є раз в неділю, дві, півтори години, це дуже добре. Тобто якщо це було б чаще, ми ходили б ще частіше. Хочеться згадати своє звичайне життя. Художній керівник Павло Пенківський говорить, війна змінила українців. Ми чуємо більше української мови скрізь. І це підняття патріотизму української мови, це відчувається в усіх містах. Навіть міста чистіше стали, якісь охайніші. От ми були в Ізмаїлі, так Одеса, це як перетворення відчувається. На сцені прозвучала всім відома пісня «Ой, у лузі червона калина», але у іншій інтерпретації. Далі ансамбль планує відвідати Запоріжжя та інші українські міста. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.